Авто для АТО. Столичні волонтери переобладнали три старих евакуатори у військові машини для українських морпіхів. Вживані форди для наших бійців передав американський військовий. Машини вже встигли побувати в зоні бойових дій. Тепер же конструктори їх полагодили, додали нове оснащення, а одну з автівок майстри охрестили корветом на честь бойового корабля. В Штатах эти машины, они использовались в качестве эвакуаторов техники. Колись евакуатор, а тепер бойова машина для українських бійців з турелью для кулемета на дистанційному управлінні. Крупнокалиберний пулемет Владимирова танковий, который используется на БТРах и БРДМах. Перетворення автомобіля з цивільного на бойовий – справа рук Івана і команди конструкторів. Свого часу чоловік і сам пішов на Донбас добровольцем, а нині допомагає волонтерам переоснащувати машини на зразок цієї. Ветеран американской морской пехоты. Купил три таких одинаковых автомобиля и подарил нашим морским пехотинцам. Такая машина вот по факту стоит порядка 50 тысяч долларов. То есть нам она досталась абсолютно бесплатно, как гуманитарная помощь. Мы ее официально растаможили, поставили на баланс воинской части. Машина прибула в Україну ще рік тому, кажуть волонтери, і майже зразу вирушила в АТО. Она отъездила свою ротацию под Водяном, это Маріупольське направление. Возила там боеприпасы, использовалась как грузовик, в том числе и для перевозки личного состава. Потім автівку вирішили удосконалити, встановити кулемет та камеру-тепловізор. У польових умовах перевірили і взялися до справи. Гроші для цього збирали всім світом. Сейчас ребята ушли на ротацию, соответственно, есть время как раз подготовиться к следующему выходу. По максимуму постарались вложить все в эту машину для того, чтобы она могла спасать жизни наших ребят на фронте. Автомобіль військові назвали корветом на честь бойового корабля. За два тижні ця машина і ще два переобладнаних форди вирушать на фронт. Загалом команда волонтерів уже передала українським бійцям більше десятка оновлених машин. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер.